бачите, диск 18 радіусу. Ударений. Шикарно ударений. Є СВ сміщення. От який удар. Я вже його позначив. Якщо дивитися на циркуль, є два бугрі. Раз бугрик, два бугрик. Як я роблю? Починаю з меншого натягувати, той забиваю таким резиновим молотком. Но перед тим, звісно, знімаємо датчик. Перед тим знімаємо датчик, щоб не повредити. Цей диск треба подогріти чуть-чуть до робочої температури. Палюємо грілочку. При такому нагріванні, коли диск крутиться, він нагрівається рівномірно і не несе ніякого вреда. Лакокрасочне покриття в нормі остається. Диски Каділака. Зараз покажу, як зробити. Ну, трошки вже він вийшов. Чуть-чуть одного бура обрали, більш-менш ось сміщення ушло. Продовжуємо чуть-чуть підігрівати і рахуємо далі. Процес йде чудово. От. Осталося ще чуть-чуть. Осеве сміщення ушло повністю. Осталося 10 вночі. Маленький. На місці. От якщо дивитися по церкві. От у нас був бугор 1. Яма, от у нас є яма. От вона. Ще чуть-чуть додавити і якраз чудово. Ну от, як можемо бачити, диск зроблений, йде рівнесенько, посадка рівненько, осеве сміщення убралось повністю. От так. На связі гараж. Не попадайте в яму.